змушений знову віддавати пас назад. Гришко, Кравченко. Закидання в район лінії. Проходить передача. Небезпечно. М'яч у сітці 1-0. Як же так пропали білонога? Ось це вам дебют. Ось це вам Дмитро. Ось це вам 11 номер Олімпіка. Пройшла передача. Що робили захисники? Питання відкрите. Дмитро Білонов. 54-та хвилина матчу. Олімпік виходить вперед. Подача, дивимось. Таке враження, що на положення по загрою понадіялись. Антон Братко в першу чергу, він мав цю зону закривати, він мав робити ще декілька кроків тому, і таке враження загубив Дмитра Білонога, а Білоног свій шанс реалізував одразу на усі 100%. Ну а вже потім Мостовий і Братков запізно почали наздоганяти.